Я кажу, ви громадянському шлюбу це його дякую. Ховаю в мене всі свої згадки і зітхання старечі. Зачиняється навіть від мене, щоб я не послухав їх раптом. Він і досі торкає мене свою кашу, ніби шипа. Приходить до мене вісінь, дивиться з чорному, і я знаю, найтяжче, що на світі, це наша пам'ять, а найгірше, що воно вже тяжче з кожного року. Він називає мені мене лікарів, які його були. Сідає на ліжку напроти, закликає до пусти. Каже мені, малий, тебе немає ні злості, ні сили. Ти їм здав свою злість, як провідник пості. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть повкомети, лукатимуть, як зрада. Зникне, як країна. Раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти ці голоси на сходах? Будильники і окуляри, теплі щоденні предмети вирвали їхні серця, а зараз спаливши подих, спали разом у ліжку і на старій газеті. І я стою на цей міцні карабельні канати. І розводжу в кімнаті вогонь, який всіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, крім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їхня поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважає талант. Де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер звісно, пивці і симулянт. Опитує світ, який вцілів, шукає решти отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спалом. Хай потопом залється вулиця кам'яниста. Хай з'являться миротворці і випалять чорним напалом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця все ще не мов, заливає кімнати. Герої не помирає від стаціонарного лікування.